Нещодавно в мережі інтернет було опубліковано звернення Закарпатської організації Національної спілки журналістів України. У ньому йдеться. Ми рішуче відмежовуємося від діяльності псевдожурналістів Лариси Ступак та Івана Данацька, які своїми вчинками завдають шкоди професії журналіста та в очах простих громадян створюють негативний імідж журналістики загалом. Закарпатська обласна організація ініціює журналістське розслідування з метою виявлення справжнього замовника відвертого цькування нашої колеги Наталки Зотової. Пані Лариса, про яку йдеться у зверненні, має свою позицію. Взагалі я систематично звикла уже чути від них, що я є псевдожурналіст, псевдоактивіст, у мене псевдогазета, у мене псевдопосвідчення і псевдопублікації, все у мене псевдо. Коли я питаю, дайте мені, будь ласка, перелік тих, хто отримав допомогу із учасників АТО, це значить, у мене вже була наявна інформація, що деякі люди, учасники АТО, не отримали допомогу, і вони мешканці Мукачева. Натомість вони написали мені, звернулись до мене, написали мені, що таку допомогу отримували мешканці, не мешканці Мукачева. Адже з мукачівського бюджету можуть фінансувати виключно мешканців Мукачева. Жінка каже, на неодноразові запити їй відмовляли і відповіді не надавали. Законодавство прописано, замарай, закрити, прикрити чимось ці персональні дані і все, решту інформації не дайте. Адже у відповідності до закону про доступ до публічної інформації не може бути прихований цілий документ, а лише деяка інформація в ньому. Відтак, це безпідставне звинувачення мене, що я вимагаю персональні дані. А мова в інформаційних запитах йшла, де я просила вказати місто прописки людини. Да, дійсно, я таке просила. Місто, я її вже в наступних запитах в лапках переклала на російську мову «город». Ти мені укажи просто місто, де людина живе, тому що у мене є відомості, що ви з села, сусідніх сел роздавали допомогу. Наразі відкриті кримінальні провадження за ненадання публічної інформації, і жінка переконана, що суд вона виграє, адже має позитивний досвід у судових процесах. Я впевнена, що я виграю ці справи і доведу їх до кінця, тому що я знаю точно, що закон на моїй стороні. От в даному випадку вони можуть 33 рази звертатися спілками журналістів, громадських організацій, вони можуть підняти ціле Закарпаття, зробити офіційне звернення, що я неетична, погана, псевдо, ну, взагалі не людина. Можуть будь-які заяви робити, але є закон, і я одна єдина стою, і на моїй стороні закон. Більше нікого за мною нема, ніхто мені не допомагає. Ви бачите, що я без адвокатів, я сама все це роблю. У мене навіть нема вищої освіти. Але я докажу, що закон мають виконувати всі. Етичні, неетичні, погані, хороші. Всі мають виконувати закони. Як розвиватимуться події навколо цієї справи та якою буде реакція правоохоронців, будемо повідомляти в наступних випусках новин.